буде робити. Це не потребує синхронізації з іншими мережами, але стандартним способом вважається протокол DHCP, Dynamic Host Configuration Protocol. До речі, в IPv6, окрім іншого, такого самого, як в якомусь відомому фільмі, зовсім такий же, але другий. Такого самого, але зовсім іншого протоколу динамічного призначення адрес. Тобто він ту саму функцію виконує, але там все по-іншому, тому що інші адреси, інші параметри, все по-іншому структурований пакет. А ще в IPv6 для простого, для тривіального призначення адрес, без якогось зайвого випендрежу, може використовуватись ICMP-V6, наприклад. Бо в нього в ICMP фактично все є для того, щоб динамічно призначати адреси. О, а до речі, тут є ICMP чи нема ICMP? Хвилиночку. В ICMP, до речі, є багато функцій, які зараз... Мабуть, оці от 15, 16, 17, 18 типи, вони теж могли використовуватись для динамічного призначення адрес, але чомусь їх не стали популярними, я так думаю. І оце 9-10, ну, тобто тут нема однієї функції, яка еквівалентна динамічному призначенню адрес, але загалом брати як це... адвертайсмент, рекламу маршрутизатора і отримання адреси інформації та запит отримання маски, хост може сам себе, можна так налаштувати хост, чи додати йому таку функцію, що через ці три функції ICMP хост теж отримає свою мережну адресу. Тобто ICMP теж був для цього розрахований, але не став для цього популярним. Для того, щоб хост, зрозуміло, що хост надсилає якісь запити, сервер на ці запити відповідає, хост ці запити отримує. Там є, ну, значні, я не скажу, які обмеження по кількості байтів цій строці. Я колись шуткував, що в сертифікаті відкритого ключа можна помістити все, що завгодно. Навіть фото, ну, відео не можна, хоча там є тип даних, якщо відео туди вміститься, в цей тип даних, то можна. А картин, фото можна помістити в сертифікат. Для цього навіть є стандартне поле, картинка називається, якщо так. Ну, звісно, не картинка, не пам'ятаю, як воно ж там, не назву має, а код якийсь має тип даних, але в сертифікат майже стандартно можна, ну, стандартно можна помістити картинку. Ось в відповідь протоколу DHCP картинку помістити не можна, а строку якоїсь довжини можна. Тому, якщо налаштувати, наприклад, є єдиний домен, є DHCP, через цей DHCP можна хостам роздавати будь-що. От не скажу про сертифікат, дійсно, ключ можна, бо довжини вистачить, я маю на увазі відкритий. А сертифікат не знає, чи вистачить розміру цього типу даних, який представляє собою строку запиту та відповіді в протоколі DHCP. Але все можливо в цьому світі. Ось, тобто хост надсилає запит, але запит він не знає, кому надсилати, бо він не знає ні адреси, нічого не знає. Насилає широкомовно, сервер, який вважає себе сервером, відповідає на цей запит і надсилає йому пропозицію адреси та інших параметрів. Але виходячи з тих міркувань, що серверів може бути не один, навіть рекомендується два для дублювання. В тій лабораторній, ну, в першу чергу номер 4, де все було зібрано в одному завданні, були показані всі можливості дублювання чи забезпечення відмовостійкості мережі через дублювання окремих компонент. Ідея в тому, що вихід з ладу, і це, до речі, ж минула
минула тема – трирівнева модель організації мереж. Компоненти дубльовані, виход з ладу одного з них не приводить до взагалі до, як, до відмови хостів. Ось, ну, там є єдина точка відмови в архітектурі, це кінцевий хост, але там теж все можливо, просто вважається, що користувач, якщо то не критичний сервер, користувач зможе сам владнати цю проблему. Він побачить, що немає інтернету фактично, і сам буде щось робити. Але архітектура дозволяє, що то сервер забезпечити і на останній ділянці відмовостійкість. Коротше, з міркувань відмовостійкості серверів навіть не може бути, а має бути два. Ну, три, не бачу сенсу, а два, тобто там не буде, ну, звісно, може бути мережа з таким навантаженням на сервер, але фактично, скоріш за все, навантаження буде не так багато, і двох серверів буде вистачати майже для кожної мережі. Це скоріш виключення, якщо серверів потрібно буде більше, ніж два. Так ось, серверів може бути не один, тому сервер має знати, чи хост зайняв за собою цю адресу, чи запит надіслав, а адресу відповідь не отримав. Тобто є ще третій, четвертий крок, коли хост знову надсилає запит, але в цей раз вже не широкомовно, і підтверджує, чи запитує, я візьму таку адресу. Сервер підтверджує, що він візьме таку адресу. Після цього хост отримує адресу в своє використання на якийсь час, який називається ха-ха лістайм. DHCP протокол використовує транспортний протокол UDP. Клієнт отримує свої повідомлення і надсилає 68-го порта, а сервер 67-го. Тобто в DHCP пакетах буде комбінація портів 67-68, в залежності від їх порядку, зможете навіть по цьому визначити, чи то є запит від клієнта до сервера, чи від сервера до клієнта. Тут показано цей самий процес. Не можу підібрати ніяке вітчизняне слово в англійську negotiation between client and server. Тут показана структура DHCP пакету. Вона форматована так само, як, ну, за традицією, як EIP і TCP та інші протоколи. Одна строка 32 байти. Ось, і, в принципі, це ця сама інформація в іншому розтині. Перші два пакета: виявлення сервера і пропозиція сервера, які вона має адреси, які IP тут встановлені. Спочатку, наприклад, відправник – це MAC-адреса самого хоста, отримувач широкомовна, IP відправника, його поки що не існує, IP сервера теж невідоме, 250 порт такий-то, а далі є чотири параметри, вони в запиті не визначені. Відповіді вони отримують своє значення та інше. Наступний технічний протокол, який забезпечує функції мережного рівня, це протокол ARP. До речі, я так просто сказав, наступний технічний, насправді це ARP, і, до речі, перше, і друге було невірно. ARP не відноситься до мережного рівня, бо якщо подивитись на його функції, на його взаємозв'язок з канальним рівнем, на заголовок, який є в ARP пакетах після заголовку IP, канальний рівень, припустимо, інший якийсь Ethernet чи
не Ethernet, ну та Ethernet з іншим форматом пакетів, то CRP вже не буде працювати. Потрібно, якщо всі інші IP-протоколи будуть так само працювати з NOT Ethernet, то ARP вже потрібно підганяти. Він цілком пов'язаний по структурі даних і по деяким іншим параметрам з протоколом канального рівня. Тому я сказав інше, але тут все, тут є філософія, що ARP – це не протокол мережного рівня, а DHCP, до речі, теж не протокол мережного рівня. Хоча ви скажете, що він мережного рівня, це не буде великою помилкою, бо за функціями він дійсно виконує функцію мережного рівня, призначає адресу. Але фактично, якщо подивитися, що він працює через протокол UDP, то це є протокол прикладного рівня, який виконує прикладну функцію, але не для кінцевого клієнта. Він може не знати, що є, що адреса динамічна, а прикладну функцію відносно мережного рівня. Прикладну функцію для мережного рівня. Тому не все гладко, але тут не за формальною ознакою, а за функціями, які, звісно, ближче до мережного рівня. Так ось, протокол ARP допомагає мережному рівню знайти відповідну фізичну або MAC-адресу. Це те саме, хто ще не знає. Тобто хост, скоріш, софт, коли намагається надіслати якісь дані, він оперує IP-адресою, яка є логічною адресою, вона не підтримується обладнанням. Обладнання, мережні карти, в першу чергу маршрутизатори і комутатори, до речі, навіть комутатори в першу чергу, для того, щоб коректно доставити пакет до вузла призначення, мають знати його фізичну адресу. Ось для того, щоб по відомій IP-адресі отримати поки що невідому фізичну адресу, і використовується протокол ARP, який надсилає широкомовний запит, який, ну, звісно, в самому пакеті таких слів нема. Wireshark пише who is at, а далі MAC-адреса з 48 біт чи 6 байт. Ну і хост, який таку адресу має, має надсилати відповідь зі словами, ну, слів там нема, знов таки, в цьому форматі пакетів не передбачено слів, а Wireshark їх трактує IP, далі is, at, а далі MAC-адреса. Так, щоб зрозуміло було Wireshark, логіку ви зрозуміли. Хост надсилає відповідь, who is має таку MAC IP-адресу. Ну, а хост відповідає, IM має таку MAC-адресу. Пошуткував, звісно. Ось, наступний, цей вже, ну, це теж, до речі, не без філософії. Наступний технічний протокол мережного рівня – це протокол ICMP, який виконує функції, в першу чергу, загалом, діагностики, разної діагностики, ну, а також повідомлень про помилки. Хоча, насправді, це тут є тавтологія, бо діагностика включає. Така найбільш проста і найбільш як сказати, просте формулювання, діагностики, повідомлення про помилки. Хоча, якщо подумати, повідомлення про помилки входить в задачі діагностики. Тобто діагностика і все. Але ICMP, звісно, помилки лише повідомляє про помилки, ніяк їх не виправляє і, ну, ніяк не виправляє. І, до речі, повідомлення про помилки, якщо вони в свою чергу викликають помилки, про них вже не сповіщається протоколом ICMP, щоб не викликати шквал, як за ефектом доміно, не викликати шквал ICMP повідомлень. Тобто втрата ICMP повідомлень не викликає повідомлень про помилки. Ось так. До речі,
ICMP, звісно, ближче, ніж ARP і DHCP до мережного рівня, значно ближче. Але то теж не без двозначності. Якщо дивитися заголовок ICMP, то є заголовок IP, він взагалі для всіх IPv4 протоколів стандартизований, однотипний, форматний. Ось. А далі йде заголовок ICMP. Тобто ICMP фактично працює поверх протоколу IP. Тобто теоретично це протокол вищого рівня. Він не працює через, але він не працює через TCP, не працює через UDP. Ну, мабуть, все ж таки, ну, можна сказати, що це теж прикладний рівень, але це теж не буде вдалою думкою. Тобто це все ж таки протокол мережного рівня, який виконує сервісну функцію. Тобто він працює поверх IP, але за функціями і за виключенням того, це теж філософія, він не може бути прикладного рівня, тому що там немає ані TCP, ані UDP, ані іншого протоколу, які забезпечують прикладний рівень. Забудьте цю філософію, але це є протокол мережного рівня. Можливості або функції повідомлення протоколу SMP позначаються в пакетах двома параметрами тип та код. Якщо в TCP і UDP є номер порта, який означає в цих двох протоколах адресата або джерело цього повідомлення, ну, фактично приводить до процесу. Хто знає, хто зараз працює з таким номером порта і віддає відповідному процесу. Ви стикалися з Destination Unreachable, Echo Request і Echo, навпаки, Echo Request і Echo Reply. Я тільки що говорив, що є функції router, як адвертайзмент в моєму уявленні, це реклама, оголошення маршрутизатора і перемовини про адресу маршрутизатора, запит і відповідь маски, запит відповіді інформації. Вони можуть використовуватись ці поля призначені для налаштування адреси, шлюза, маски, чого і всього іншого через інформейшн. Якісь обмеження, звісно, є, але це може мати багато призначень. До речі, timestamp request, timestamp reply для синхронізації годинника був призначений. Потім що там, redirect та change призначений для повідомлень маршрутизатора про зміну маршрутів. Тобто, якщо маршрутизатор знає про кращий маршрут, ніж він, то він може хосту повідомити про це. Ця можливість передбачена, але вона не використовується. Тобто її потрібно якось для хоста налаштувати. Я ніколи не бачив, щоб її налаштовували. Ну, звісно, можна в ядрі якийсь параметр, але це ж мова йде про маршрутизатор. Мало налаштувати маршрутизатор, потрібно ще налаштувати хост, щоб він це зрозумів. Тобто, звісно, я думаю, вона зараз є в продуктах, але я не бачив, щоб колись використовували для перенаправлення пакетів протокол ICMP. А потім SourceQuench – це повідомлення одного вузла іншому про те, щоб той заткнувся. Тобто призначено для повідомлень про те, що він перебільшує можливості швидкості передачі, тобто щоб зменшив швидкість передачі. Теж функція є, в прикладі використання я не бачу. Ну, звісно, в мене не такий обсяг інформації, але думаю, що мало використовується. Потім, що тут TimeXeed, ще TimeXeed ви побачите. Або коли хост, взагалі будь-який вузол, коли бачить отримує пакет, який після зменшення TTL на одиницю має TTL дорівнює нулю, має його скинути і відправити зустрічне повідомлення TimeXeed. Ви його призначено для того, коли виникнуть цикли в системі маршрутизації,
чи якщо будуть цикли системи маршрутизації, щоб пакети не циркулювали там довічно, щоб мали якийсь час життя. Спочатку передбачалося, що він буде в мілісекундах, вийшло, що це неможливо, і залишили просто одиниця виміру хоп. Коректне переведення слова хоп, ну, скажімо так, формально коректне переведення слова хоп – це ретрансляційний участок, хоча воно теж для вас може бути незрозуміло. А як його так просто і коректно перекладати, хай буде хопом. Ось ви його, але ви його і цю можливість використовує утиліта, хотів сказати, функція traceRoute. Бо traceRoute може бути реалізований декількома різними способами, є більш-менш відомі. Ось, і вони використовують таку можливість, що спочатку хост встановлює TTL1, і наступний маршрутизатор має цей пакет скинути і відправити зустрічне повідомлення TimeExit. Потім TTL дорівнює 2, другий, третій, так, поки пакет не дійде до хоста або останнього перед хостом отримувачем маршрутизатора. Тобто це використовується і для повідомлення про те, що час життя сплив за причини зациклювання пакетів, або скоріше ви це зустрінетеся в зв'язку з використанням функції traceRoute. І що буде зустрічатися, параметр problem тут не розшифровано. Щось я пропустив чи не пропустив. Ні, хвилиночка вже закінчується. Ладно, зробимо. Через 10 хвилин зустрінемося і продовжимо. Через 10 хвилин зустрінемося і продовжимо.